Вітаю всіх глядачів. Сьогодні ми подивимося на модельку Краза 256B1 самоскид від Автоісторії. Такий самий Краз, ця самісінька модель продавалася в журналі серії Автолегенди, був номер перший. Це був такий самий просто перепакований Краз. Краз 256 випускався з 1965 по 77 роки, а далі випускався вже модернізований B1, 256B1. Цей Краз 256 був найбільш розповсюджений на території Радянського Союзу в минулому столітті. Зараз його зустріти можна вже рідко, дуже, тому що він вже застарів, його конструкція застаріла. Тому його зараз вже нема. Хіба ще деякі екземпляри десь можна зустріти. Він також експортувався в 40 країн світу. Такий автомобіль використовувався на будівельних майданчиках та багатьох інших об'єктах для транспортування різних сипучих вантажів з кар'єрів. Кузов ковшового типу вміщує 8 кубометрів та має гідравлічний підйомник, що дозволяє розвантажити платформу за 20 секунд. Ось таку модельку ми будемо сьогодні оглядати. Її підіймається кузов. Так, давайте подивимось спереду його. Світлотехніка, фари, підфарники, габарити, повторюючи поворотів на крилах окремими детальками. Також ці вусики, як їх називають, на крилах, щітки лобового скла та дзеркала бокового огляду, також окремі детальки. Ручки на дверях кабіни також окремі детальки. А ця ручка, що на кабіні для того, щоб залізти в кабіну, вже вилита разом з кабіною. Кабіна металева, все решта пластмаса. Ось. Стопи ззаді на кузові також окремими детальками. Колісні диски також зроблені непогано. Та й шини в Автоісторії досить непогані. Є з боку візерунок на шинах, написи, модель шини, номер шини, розмір. Все написано, є досить гарні. Роблені. Тут є напис цифрами 256 на кабіні і логотип якоїсь організації, якесь автотранспортне підприємство, напевно. На кузові є напис «Не працюй без упору». Такий бампер розфарбований, тут є така біла полоса, щоб було його видно, габарити на дорозі. Ось салон чорний, кермо, важелі різні, сидіння і панель приладів чорного кольору. Видно, там вилиті прилади є, але вони не розфарбовані, просто вилиті чорно. Ось так. Давайте подивимось знизу. Низ пророблений
Непогано, простенький. Видно, що мости задні, ресори, гальмівні камери повітряні. Кардані вали на мости. Розподільча коробка. Імітація двигуна, коробка передач. Я не бачу тут ніяких написів, щось не видно, ні масштаб який, ніде зроблено, нічого нема, якась простенька модель. Але і на кузові нема, часом на кузові пишуть. Немає. Кузов підіймається, гідроциліндр ось тут. Також йде розподільчий вал до підйомника. Ось такий МАЗ. Він випускався вже з 77-го і далі, здається, до 95-го десь. Це 256B1. У мене є якраз 256-й ще від Атласа, виробник Атлас. Ось, хочу їх так трішечки порівняти. Особливо знизу мене цікавить таке питання, може хто знає, то мені напишіть. Бачите, в цього 256 передній ведучий міст зроблений, а тут нема. Тут звичайний міст. Чи це така модифікація краза, чи можливо щось наплутав виробник Атлас, бо я стільки шукав фотографії, описи в інтернеті, і ніде нема нічого сказано про передній ведучий міст 256-го краза. А тут якраз є ось міст ведучий, передній, цього нема. Значить, в Атласа навіть дно пророблене гірше, тут краще видно мости. Досвідно пророблено в автоісторії краще низ. Так що, що цікаво, чи був насправді міст ведучий, чи це помилка. Напишіть, будь ласка, в коментарях своїх. Ось так. А зараз давайте подивимось ближче.
Сьогодні у нас на огляді був КРАЗ 256B1 від автоісторії. Дякую за увагу, до нових зустрічей.